Ви просили, ми зробили. Я взагалі не фанатію від червоної ікри, але дуже багато коментарів просили, щоб продегустувати ікру. Ось, хочу дуже подякувати спонсорам, дуже великим спонсорам каналу, які допомагають каналу. Дуже вам дякую. Дуже вам спасибі за коментарі. Величезне дякую за вподобайки. Що ж, у нас сьогодні буде три ікри. Ікра лососева зерниста. Це північна. Що я хочу сказати? Також залишайте свої коментарі обов'язково, яку ікру ви купували з цих, чи вам сподобалось, яку би ви не купили. Ну і зараз будемо з вами розглядати. Так, склад ікра риба. 94% вид риби вказано на банці. Лососева. Так, далі кухонне сіль, олія соняшникова рафінована. Ну і пішли трошки єшки. Походження сировини США, Данія. Цю ікру я купував у Сільпо. Так. Далі в нас буде на огляді ось ця ікра лососова зерниста. Традиційно смачно. Камчадал. Також 80 грам. Склад 96%. Вид риби вказано на банці. Сіль кухонна, олія соняшникова. Єшки, США, Данія. Країна походження сировини. Так, а тут у нас адреса виробника. Вулиця Київська, село Тарасівка, Фастівський район. А ця у нас адреса виробника. Вулиця Київська, Тарасівка, Фастівський район. Цю також я купував у Сільпо. До речі, вони зараз по акції, одна і друга. Ось, так що вона мені вийшла. Камчадал 199. Ось. А оця північна 199. І третя. Всі просили дуже сильно. До речі, дякую виробнику, який зробив ось таку кришечку, щоб, якщо не доїли, можна закрити. Це дуже зручно. І ось цю я купував в АТБ. В АТБ зараз вона по акції 149,50. Це саме найнижча ціна на ікру, яку я бачив в магазині. 149,50. До речі, якщо ви не побачите на поличці ікри, а цінник є, підійдіть до охорони і вона вам винесе. Ну, така політика в магазині АТБ. Лососева зерниста форелі 80 грам. Сорт вищий. Данія. Адреса виробництва вулиця Перспективна. Село Щасливе, Київська область. Ой, Щасливе, я знаю Щасливе. Так, ну що ж. Дякуємо виробникам, що є ключі, що нам не потрібно відкривачку. І будемо зараз відкривати ікру і з вами дегустувати. Не забувайте про коментарі на рахунок цієї ікри. Бо все ж таки правильно цієї ікри. Відкриваємо з вами ікорку. Північна. Так, тяжко. Так, і що ми бачимо? Давайте на тарілку я положу ложечку, шматочок. Ось так. І що ми з вами бачимо? Так, ну я хочу сказати, що бачите, ікорки тут не є всі, щоб були цілі, дещо такі потріскані є. Зараз я спробую на смак. Багато олії, да? Олії ж додають. Спробую на смак. Ну, по солі, можна сказати, в міру. Так, ну що ще я можу сказати за неї? Чесно кажучи, я вже навіть не пам'ятаю, коли я куштував ікру. Спробую я ось так теж. Я вже сказав, що я не фанат ікри, але ви ж всі просили, щоб ми відкрили з вами ікру.
Буду вам вдячний за ваші вподобайки. Можете навіть поділитися тим відео, тому що воно, мабуть, корисне наразі. Ну, ще рано давати якусь оцінку. Ось, давайте відкриємо наступну. Ну, що хочу сказати. Ікра як ікра. Мабуть, я кращої ще не їв. Давайте відкриємо наступну. Це у нас буде ось ця ікра. Камчадал. Вона трішки дорожча в ціннику, в магазині. О, тут бачите, тут зовсім трішки інакше. Тут що у нас? Тут менше самого масла. Мені здається, давайте виложимо на тарілку, щоб вам було зручніше видно. І тут я хочу сказати, що тут, чи це мені так здається, тут ікорки більш цілих ікорок. Правда? Не можу сказати, що суха ікра. Ні, бачите, якщо її перемішати, є в міру масла. Ось, і тут вона більше така, бачите, нема потрісканих багато. І давайте я спробую, як на смак. А тут смак зовсім інакший. Навіть не знаю. Тут смак трошки вже інакший. По солі також. Не можу сказати, що більше-менше. Але на смак теж хороша. Однорідна така консистенція. Також спробую. Ну що я можу сказати? Тут більш виражений смак ікри. Більше виражений смак ікри. Ціленька. Це мені більше, мабуть, сподобалось. Але ще у нас третя є. Давайте відкриємо третю. І це тішить, що тут менше розсолу. Ікра від Норвен, яку я купував в АТБ. 149,50. Всі просили також зробити дегустацію від Норвен. Ікра форелі. Відкриваємо цю. Ой, а тут ікорки. Тут ікорки трішки менші, ніж в попередніх, подивіться. Чи тут так в перемішку? Ні, вони дійсно трішки менші. Відділяються одна від одної. Нема потрісканих. Так, зараз я на тарілку положу, щоб вам було зручніше видно. Ось. Здається, мені тут більше відокремлюється одна від одної. Ну, що я хочу сказати, ікра форелі, вона дійсно є трішки менша. Це не свідчить про те, що це якась погана ікра. Небагато розсолу. Ой, і вони тріскають. Вони дійсно тріскають. Вони краще тріскають, ніж попередні. Мені сподобалось. В цій ікри дуже виражений смак риби. Це теж тішить. Ну, що я можу сказати? Що за ці гроші, 149,50, я скажу, що вона вартує. Ну, Норвен, мені здається, непогана ікра. Хочу сказати, що це особистий мій смак, можливо, комусь подобається інакша ікра. Це ніяка не реклама, не дезінформація, це чисто мій сугубо смак. Найбільше мені сподобалась ікра Норвен. Вона тут дійсно такий виражений смак, ікринки цілі, небагато самого соусу. Тріскають, дуже класно тріскають на канапешках. Ось, на другому місці я би віддав ось цій ікрі, не можу сказати, що вона теж погана. Непогана, теж хороша. Можна навіть поставити одну поруч з другою. Ну і дійсно, не знаю, по якій шкалі сказати. Ось ця ікра за 159 гривень. Багато розсолу, багато ікорок вже потрісканих таких, бачите, самі ж бачили на тарілці, це північна. Ось. Ну, все, я, мабуть,
поділився своїм смаком. Я буду вам дуже дякувати за вподобайки, але це ще не все. Ось, поділіться відео. Я думаю, що зараз доречно до новорічних свят. Це ще не все. Зараз ще маленький сюрприз. Зараз ми з вами будемо пробувати чорну ікру. Так, я вже зробив канапки з чорної ікри. Наложив, так бачите, наложив, дійсно наложив так обільно із цієї, з червоної, з чорної. Ось. Давайте посмакуємо. Я не полюбляю ікру, я вже сказав, що я не гурман ікри. Але магніти з ікрою мені дуже до вподоби. Всім самого найкращого, всім міцного здоров'я і до зустрічі, скоро з вами побачимось. Thank you.